саме ми впізнаємо у фотографіях розбомблених міст наші домів. Саме ми пишемо нашим батькам, рідним, друзям, читаючи новини після чергового обстрілу, як вони. Ми впізнаємо у рубцях наших міст домівки нашого минулого. І як би там не було, ми будемо стояти сьогодні. Ми стояли весь цей рік. Ми будемо стояти завтра, і ми будемо стояти до перемоги. Seit Monaten haben wir zusammen mit euch gesagt, Energieembargo. Aber wir wurden nicht wirklich zugehört. Deswegen, wir haben uns gedacht, dass wir diese Demonstration, diese Kampagne deutsche Energieunabhängigkeit nehmen. Weil das ist genau, was Menschen in Deutschland machen können. Unabhängig von russischem Gas sein, unabhängig von russischer Energie sein und weiter mit grünen Technologien in die Zukunft zu gehen. Müssen wir rausgehen und laut sein, weil wir können diese Änderungen bringen. Як влада сказала, ми дійсно є це зміною кожного разу, коли ми виходимо на демонстрації, коли ми робимо все заради нашої перемоги, ми дійсно можемо змінити. Ми можемо змінити не тільки минуле, ми можемо змінити теперішнє і тим паче майбутнє. Сьогодні до вас я прийшла з дуже персональною проханням від всього віче. Нам потрібно зараз дуже швидко зібрати на одну бригаду в особі 30 осіб. Яка зараз в Бахмуті. Я прошу сьогодні кожного та кожного, хто може підтримати хоч якось, задонатити в нашу скриньку. Це буде дуже круто, весь збір, очевидно, ми напишемо. Я поставлю цю скриньку там. Дякую. Ми поставимо це на столі, де в нас чай та кава. А чай та кава – це теж запрошення до вас підійти, взяти теплого чай та кави. Nicht nur wir sind jetzt gerade in dieser Kälte, nicht nur wir stehen heute hier in diesem Schnee. Unsere Helden und Heldinnen, unsere Menschen, die jetzt gerade Sicherheit nicht nur zum Ukraine bringen, sondern zu dem ganzen Welt, zu ganz Europa. Diese Menschen bleiben jetzt in der Ukraine und müssen in dieser Kälte weiterkämpfen. Deswegen heute fragen wir euch, wir haben hier eine Donation Box, wenn wir sammeln Geld für Thermokleidung, wir sammeln Geld für einfach alles, was die Wärme für unsere Helden und Heldinnen, für unsere Soldaten und Soldatinnen bringen kann. In dieser Kälte müssen wir alles machen, dass unsere Menschen weiter kämpfen können. Blackout – це не романтична вечеря при свічках. Це холодний вечір, без електроенергії, декого без теплої і взагалі води. Це геноцидні дії. Вони це робили ще в 22-му році минулого століття. І вони це роблять в 22-му році цього століття. І якщо нарешті світ не вивчить уроки, цей світ має небезпеку не бути тільки зараз в цьому енергетичному тероризмі, який веде Росія, а він є в небезпеці опинитися в центрі війни. Зима, але як ми знаємо, після кожної холодної зими приходить весна. Весна з нашою перемогою. Енергії, ембарго, єц! Енергії, ембарго, єц! Energie embargo jetzt. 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Разом з нашими німецькими партнерами організації ІВЕК і Voices of Ukraine за підтримки Грінпісу та інших організацій. Ми віче розпочинаємо кампанію, яка називається «Deutschland Energie на Ukraine jetzt», яка перекладається «Німецька демократична незалежність зараз», «Свобода від російських газу і нафти». Ми вважаємо, Німеччина до сих пір дуже сильно фінансує російські енергоресурси і російські енергоджерела, що напряму фінансують сьогоднішню війну. Це дає можливість Росії сильно маніпулювати Німеччиною і підтримкою для України. І щоб до цього звільнитися, ми боремося за німецьку енергонезалежність. Ми боремося за джерела енергетики зелені, за те, що Німеччина більше не дозволить собою маніпулювати заради брудного газу, який обмінює на життя людей. Мене звати Ірина Шевікіна, і я членкиня Віче Берлін. Дякую, Слава Україні! Давайте повторимо. Hop, hop, hop! Russland, stop! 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 Дякуємо, Greenpeace. Насправді це дуже важливо мати підтримку також і від тих, хто... Майбутнє, де ми не будемо залежні від диктаторських режимів, які продають нашу свободу. І це також потребує боротьби, і ця боротьба не триває один день. І за це ти також несеш жертви. Але наприкінці те, що ти отримуєш, це справжній мир і справжню свободу, і справжню незалежність. Це буде важко, але перемога за нами. Так само, як вона прийшла до тих неймовірних, хто боровся кожного дня, кожного тижня, в підвіллі, на демонстраціях у вільному нашому Херсоні. Зараз ми хочемо запросити на сцену велику подругу України, яка адвокатує за Україну, як і в минулому, так і продовжує зараз. За честь для нас запросити зараз на сцену Ребекку Хармс. Vielen Dank, liebe Freundinnen und Freunde von Vice. Heute ist der 269. Tag des russischen Angriffskrieges auf die Ukraine. In diesen 269 Tagen seit dem 24. Februar ist sehr viel passiert. Zu den schlimmen Dingen, die in der Ukraine passiert sind, haben wir oft hier in Berlin geredet. Die grausamen Kriegsverbrechen. Nicht nur Putin ist ein Killer. Ich glaube, dass wir sehr viel mehr dafür tun müssen, dass der Westen sich darauf vorbereitet, ein Tribunal gegen die russischen Kriegsverbrecher und ihre Verbrechen zu organisieren. Und Gerechtigkeit muss organisiert werden. Die Straflosigkeit für Russland, für die russländischen Kriege der letzten Jahrzehnte muss enden, und auch dafür kämpft die Ukraine. Dieses dauerhafte Kriegsverbrechen, dieser horrorhaften Angriffe, Luftangriffe auf die ukrainische Zivilbevölkerung, die gehören zu den Verbrechen, für die dieser Killer und andere zur Verantwortung gezogen werden müssen. Aus Deutschland und Europa
muss mehr getan werden, damit die Ukraine sich verteidigen kann und besser verteidigen kann als bisher. Dafür müssen die Ukrainer immer noch die richtigen Luftverteidigungssysteme aus dem Westen bekommen. Außer Waffen braucht die Ukraine sehr viel humanitäre und technische Hilfe. Ich bin sicher, dass die Ukraine gewinnt, weil dieser Verbrecher kann den Krieg nicht mehr gewinnen. Die Ukraine kann das. Und genau das hat sich in den letzten 269 Tagen jeden Tag gezeigt. Slava Ukraini!